Від самого в'їзду Авдіївка просто жахає. За рік війни росіяни знищили тут все. Місцевий завод, житлові будинки, інфраструктурні об'єкти. Не маючи змоги взяти місто, вони його невпинно рівняють із землею. Так от зустрічає Авдіївка. Канонада тут, здається, що ніколи не змовкає. Аби перечекати черговий обстріл, ми ховаємось у приміщенні школи, яку окупанти знищили ще навесні. Та, схоже, місцевих жителів прильоти вже не надто лякають. Люди звикли до свисту снарядів над головою. Бережіть себе. Та ви теж бережіть себе. Миколі Павловичу за 80, живе сам у підвалі п'ятиповерхівки. На вулицю виходить або за гуманітаркою, або винести попіл з пічки буржуйки. Жаліється, що виживати самому важко, але й виїжджати з міста не хоче. А вам пропонували виїхати з Авдіївки, щоб? Да. А чого не виїхали? Та куди я поїду? Такою нога відказала. Так і як ви тут самі? Та. Там поки живий, дай ладно. Тримайтеся, в які вам і здоров'я, бережіть вам себе. Вам теж кріпкого такого здоров'я. Та здоров'я у сирих підвалах не збережеш. В таких умовах і під постійними обстрілами тут не живуть, а виживають понад 2000 авдіївців. Люди, немов за соломинку, ще тримаються за понівочені стіни своїх будинків. Кілька невеличких крамничок, працюючу лікарню та комунальне підприємство. Як не дивно, та комунальники і досі прибирають місто. Щоправда, переважно від завалів. Роботи вистачає на всіх, каже Руслан. Місцевим жителям вони підвозять питну воду, заряджають телефони та акумулятори, роздають гуманітарну допомогу, заправляють балони з газом. Ну, ми тільки всі роботи стараємося робити з утра. От з утра і що до 10, до 11, більш-менш, що можемо провокнутися в старуху, сьогодні дрова відвозили там бабушкам. Ну, а так, після 11 ми вже на вулицю не висовуємося. Починається, так? Да? Ну, так. Да. Так само до обіду зі своєю роботою поспішає впоратись і поліція. Вона тут теж працює. Ну, от вона промка, 500 метрів. А тут, з правої сторони, вже виїзд на трасу Константиновську через ліс, виходить. 10 кілометрів, півтора. Ось так майже під носом у росіян поліцейські розвозять продукти жителям Старої Авдіївки. Район впритул примикає до лінії фронту і брати харчі людям тут просто ніде. Блимає і вибухає в Авдіївці цілодобово, та понівочене і змучене місто тримається, адже на його околицях міцно стоять захисники. З вірою в перемогу з Донеччини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.